Якщо про удари по цивільних російська пропаганда бреше відверто та зухвало, то свої поразки на морі приховує та замовчує. Тим часом українці все ближче до деокупації Криму. На користь такого висновку одразу кілька факторів, про які говорив президент України під час саміту «Кримська платформа». Це і збільшення проукраїнських настроїв в Криму, і страх російського флоту перед українським військом, і перспективи України повернути Чорному морю роль транспортного маршруту. Завдяки успіхам наших захисників, судна окупантів більше взагалі не можуть перебувати у західній частині Чорного моря, а експорт товарів з українських портів розпочався і без участі Росії. Як прогрес ЗСУ оцінюють західні фахівці та що потрібно, щоб його пришвидшити? Дивіться далі в матеріалі Ольги Жидецької. Та перевага, яка була у противника в Чорному морі, її вже нема. Ми повністю зайшли на всі вишки, їх зачистили і контролюємо їх. От починається від острова Зміїни і повністю оці вишки. Тобто вони ще, в них є щось десь, ну от може на перевага це в повітрі. І то вони вже так не підлітають до наших об'єктів, тому що вони розуміють, що на всіх цих вишках знаходяться наші люди, які їх чекають. Це кадр ексклюзивного інтерв'ю, у якому командир підрозділу нашої розвідки з позивним «Титан» розповідає деталі звільнення українських бурових платформ у Чорному морі. Ця та ціла низка інших унікальних операцій ЗСУ, висадка на півострові, підрив військових баз, враження десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов» на Дону, знищення генштабу Чорноморського флоту РФ у Севастополі останнім часом доводять, повернення українського Криму наближається. Флагом рядом стань, хама. Гурже в Криму. Успіхи українських збройних сил у Чорному морі і справді вражають. Досвідчені західні військові і політичні оглядачі підтверджують, ЗСУ роблять неможливе. Подивіться, що Україна, яка не має потужних військових кораблів, зробила з російським Чорноморським флотом. Росія мусить забрати свої кораблі, окрім тих, що перебувають біля Криму, тому що вони вразливі. Україна має прогрес, і дуже скоро ми побачимо, що ЗСУ триматимуть під прицілом увесь сухопутний коридор до Криму. Можливо, до зими Україна і не переріже його, але він буде у зоні враження артилерії, і росіяни не зможуть вільно ним пересуватися. Багато успіхів за минулий місяць. Російський флот відкинуто аж до Азовського моря. Знову відкриті шляхи для суден, відвойовані бурові платформи. ЗСУ спромоглися вразити багато цілей у Криму. Гадаю, незабаром ми побачимо удари і по Керченському мосту знову. Можливо, поки це чутки, не можу цього перевірити, але я бачив, нібито так званий кабінет міністрів Криму більше фізично разом не зустрічається. Тільки через Zoom. Якщо це правда, значить, вони бояться бути в одному місці одночасно. Тим часом пропорційно ударам ЗСУ по флоту та морських базах РФ у Криму зросла і віра бізнесу у поновлення судноплавства в Чорному морі. Попри вихід країни-агресорки з зернової угоди та погрози бити по торгових кораблях, Україна змогла відкрити альтернативний морський шлях уздовж східного узбережжя. Ним від середини вересня вже вивезено понад 3,5 мільйона тонн зерна. Розпочався також експорт металу, тоді як зернова угода дозволяла перевозити лише збіжжя, харчі та добрива. Насправді це не надто багато. Нам потрібно щонайменше 6 мільйонів тонн експортувати щомісяця, щоб підтримувати агросектор як базову частину української економіки. Але це вже гарний результат. І впала собівартість експорту. Якщо до наших успіхів вартість логістики складала близько 200 доларів на тоні, то зараз вона зменшилась. До повномасштабного вторгнення ця вартість складала 30 доларів. Та окрім економічних переваг, витіснення Росії з українського Чорного моря та Криму матиме й стратегічне політичне значення. Морська поразка Кремля змінить баланс сил в регіоні, кажуть аналітики. А ще дасть потужний поштовх для розвитку українських земель, які були під окупацією чи жили під загрозою російських ударів.
Головно у східній частині Чорного моря. Гадаю, це будуть хороші новини для багатьох країн. Суттєво зменшиться тиск на Молдову. Туреччина переосмислить свої відносно теплі взаємини з Росією. Посилиться присутність НАТО у Чорному морі, зокрема Туреччини, Болгарії та Румунії, як членів Альянсу. Стратегічні перспективи для України величезні. Це буде дуже значущо. Відбудовуватиметься не тільки Київ, центр та захід країни, а й південний схід, який отримає безпеку. Це є необхідною умовою для відновлення. Отже, продовження української кампанії зі звільнення Чорноморського регіону справді виглядає дуже перспективно. Що ж має допомогти ЗСУ? Західні експерти кажуть, ключову роль може відіграти надання Україні далекобійних ракет типу «Атакамс». Ми маємо поставити Крим під постійний, всепроникний і точний вогонь. Постійний означає не зупинятися, всепроникний – вражати всі військові цілі, і точний – використовувати зброю так, щоб обмежити функціонування російських військ в Криму. Це змінить можливості росіян утримувати Крим, і це змінить війну. До всього експерти зауважують, на сьогодні російська військова міць у Криму поріділа, і це деморалізує самопроголошену владу та армію окупантів. Нищівний ефект звільнення українського півострова може справити й на путінський режим. Адже анексію, тобто крадіжку нашої території, у Москві представляли як чи не найбільшу гордість та досягнення. Ну а наші вояки тим часом роблять усе, щоб наблизити цей час. І розвідники, що вже планують нові зухвалі операції, запевняють. Не сумнівайтеся, далі буде. Ольга Жидецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».